Задоволений тим, що як пройшли комісії. Перша частина роботи сесії – це трішки скрита, це робота в комісіях. Комісія попрацювала дуже добре і левова частка питань, які були винесені, вони підтримані профільними комісіями. І вже сьогодні в сесійній залі депутати фактично голосують і дають підтримку рішенням чи рекомендації своїх колег, які є членами тієї чи іншої профільної комісії. Тому тут питань немає. З приводу бюджету Полтавської області на 2021 рік воно прийнято більшістю голосів. І це не такий оптимістичний бюджет, як був у 2020 році, звісно, але ми сподіваємося на перевиконання, ми сподіваємося на державні субвенції, і ми готові теж підтримувати об'єднані громади, тому що розуміємо, скрута ситуація фінансова може бути і в об'єднаних громадах, і вона є. Тому я задоволений, працюємо в штатному режимі.